Ця рідина була холодною секунду тому. Один клік, і вона гаряча, мов домашня батарея. Це не магія, це прихована енергія фазового переходу. Цієї зими ми всі переконалися, тепло – це розкіш. Сьогодні я покажу, як можна законсервувати тепло і достати тоді, коли воно треба. Давайте проведемо простий експеримент. Просто порівняємо, як вистигають дві рідини – вода та парафін. Дивіться на графік. Вода просто собі остигає, а парафін у цей момент починає переходити з рідини у твердий стан. Поки остання крапля не стане твердою, він віддаватиме енергію фактично при одній сталій температурі. Це і є прихована енергія фазового переходу. 1 кг парафіну при застиганні віддає стільки ж тепла, скільки 5 кг води при охолодженні на 30 градусів. Тож вода – це добре, але щоб запасти енергії для обігріву кімнати вночі, нам потрібна бочка на 200 літрів. Парафін працює інакше. Поки він перетворюється з рідини на тверде тіло, він віддає енергію при стабільній температурі. Ось і виходить, що 1 кг парафіну замінює 5 літрів води за енергоємністю. Це і є ваша компактна теплова броня. Немає парафіну? Ідіть на кухню. Сода і оцет. Змішуємо, випаровуємо зайве, отримуємо ацетат натрію. Це ідеальний акумулятор, без саморозряду. Ви його заряджаєте в кастрюлі, кладете в шафу, і він там чекає хоч місяць. Ідеально для розігріву спальника чи дитячого ліжечка в блекаут. Для найкращого результату беремо 84 грами соди на 600 мл 9% оцту. Важливо, не доводьте до кипіння занадто бурхливо. Нам потрібен перенасичений розчин. Це і є наша теплова консерва. Якщо ви зробите все правильно, розчин залишиться рідким навіть при 0 градусів. Але варто лише клікнути, і ви отримуєте стабільний 52-55 градусів на годину. Парафін – чудовий ізолятор. Він накопичує тепло, але не хоче його віддавати. Якщо ви просто заллєте його в бак, ви отримуєте гаряче ядро і холодні стінки. Тут нам допоможе графіт. Я додаю біля 15% за об'ємом. Він створює всередині парафіну теплопровідну сітку. Тепер тепло від тена миттєво буде розходитись по всьому об'єму, а при розряді миттєво виходитиме до радіатора. Ну що, пробуємо зібрати батарею? Я взяв банку від огірків на 1,5 літра. Зробив таку от спіраль з мідної трубки. Залишилось додати парафін. Але ще треба подумати про збереження тепла. Для цього я зробив ось таку термоізольовану річ. Туди ми помістимо банку і закриємо. Таким чином, коли ми включаємо вентилятор і насос, наша рідина циркулює і видає тепло. До речі, ось така система. Її можна зібрати із частин, які можна купити в комп'ютерному магазині. Зазвичай це використовується для охолодження процесора
якщо у вас якийсь ігровий комп'ютер чи ще щось. Така система бере загалом біля 30 Вт. Тобто її реально можна підключити до батареї або навіть потужного павербанка. Ну що, спробуємо? Давайте зафіксуємо температуру на нашій міні-батареї. 24 градуси. Я вмикаю вентилятор і насос. Пішла. До речі, вже 28,8. Зрозуміло, що кілограм парафіну не несе багато енергії для того, щоб відчутно змінити температуру в цій кімнаті. Але це прототип. Заряджаємо від розетки, коли є світло, або від газового пальника, або навіть від вогню на дворі. Коли блекаут, вмикаємо вентилятор від павербанка. Ця штука грітиме вас усю ніч, не споживаючи кіловати з мережі. Безпечно, компактно і працює на чистій фізиці. Для масштабування потрібно лише збільшити кількість парафіну. Можна, наприклад, використати ємність від старого бойлера. Така теплова батарея на 50 кг парафіну реально може гріти кімнату чи невелику квартиру протягом ночі. На такому принципі можна побудувати і теплову батарею для приватного будинку. Якщо у будинку застосовується підлога з водяним підігрівом, то можна сконструювати теплову батарею на глауберовій солі. Вона недорога і має на третину більшу від парафіну енергоємність фазового переходу. Температура плавлення глауберової солі трохи вища 32 градусів. Тому вона ідеально підійде саме для теплих полів. Для приватного будинку це може працювати у парі з сонячними концентраторами або панелями. І вдень сонце нагріває будинок, а надлишок тепла акумулюється у тепловій батареї. Вночі ж для опалення використовується енергія, що запаслася вдень. Але почекайте! Фазовий перехід працює в обидва боки. Коли настане літо і спека в 35 градусів, вимкне ваші кондиціонери разом із мережею, ця ж сама конструкція спасе вас від перегріву. Просто замінюємо речовину всередині, і це вже не теплова батарея, а батарея холоду. Минулої зими ми навчились цінувати кожен градус. Теплова батарея на фазовому переході – це не заміна газу. Це ваш золотий запас на випадок блекауту. Свої розрахунки і список матеріалів я залишу під відео. Готуйтесь заздалегідь. Тримаймося і гріймося разом. Підпишись, щоб не пропустити цікаве. Пока!